Давай зробимо зараз таку історію, яку я дуже люблю робити в своїх проєктах. Це коли обидві сторони конфлікту. Я зараз не кажу, що я там займаю сторону одну чи іншу, я займаю сторону АТР в будь-якому разі. Але я хочу зараз, щоб ми подзвонили Олексію Резнікову. Друзі, це людина, від якої зараз напряму залежить історія під назвою «Фінансування АТР». От я сьогодні з ним говорила, я Айдар вже розповідала, і хотіла, щоб ви зараз теж почули його думки на цю тему. Спробуємо йому задзвонити. Алло. Олексію, добрий вечір. Вітаю. Поруч зі мною зараз Айдар Мождабаєв. Ми в ефірі телеканалу АТР. Власне, я прийшла, аби поговорити на цю тему і сказати, наскільки це важливо. А ще більше я прийшла розібратися для того, щоб люди, які зараз нас дивляться, зрозуміли, в чому позиція держави. Ну, позиція АТР зрозуміла, Айдар висловив її. Моє питання до вас пряме. За яких умов канал може отримати фінансування? Відповідь дуже проста. Айдеру, до речі, вітання, і студії теж вітання з величезною повагою до каналу і до роботи, яку вони роблять, щиро. Умови дуже прості, оскільки сьогодні, на жаль, в законі про державний бюджет на 2021 рік відсутнє пряме посилання, що має бути фінансування компанії «Атлант СВ», яка є власником проєкту АТР. Тому на сьогоднішній день залишається єдина можливість – це виконати вимоги закону про державні закупівлі і пройти через, відповідно, конкурсні засади. Олексію, я вас одразу переб'ю, щоб глядачам було зрозуміло. Тобто минулі роки фінансування було в різних об'ємах. А чому в цьому році немає в бюджеті фінансування АТР? Це, напевно, питання до Верховної Ради, тому що... Ви ж знаєте відповідь? Я ще раз повторю, я ж не депутат Верховної Ради. Я знаю, що були висновки Рахункової палати щодо певних сумнівів і порушень з приводу такого цільового фінансування, але його треба вивчати. Були заперечення з боку казначейства в минулому році щодо перерахування коштів цільовим призначенням на приватну компанію. Тому, я так думаю, депутати народні прийшли до висновку, що має відбуватися все в прозорий і конкурентний спосіб. Але я мав безпосередньо особисту зустріч з поважними людьми, з Ріфатом Чубаровим, Мустафою Джемілєвим, з паном Лінуром Іслямовим. І зустрічалися ми в минулому році і говорили про те, що така перспектива є, і в цьому році. І я запропонував абсолютно не драматизувати ситуацію, виходячи з того, що Верховна Рада прийняла рішення і виділила фінансування на підтримку всіх мовників, що сповіщують на окупованій території не 104 мільйони, а 50 всього мільйонів на всіх. На сьогоднішній день є запит від Чорноморки, це теж кримська компанія, яка сповіщує українською мовою, від Крим Реалії, від громадського... Крим Реалії? А їх не Конгрес США спонсорує? Я прошу? А їх не Конгрес США спонсорує Крим Реалії? В мене є запит від Крим Реалії письмовий. Я на ваш запит, якщо ви хочете, надішлю копії звернень офіційних на моє міністерство з проханням дати їм можливість прийняти участь в конкурсі на фінансування сповіщення. Тому, коли йде інформація, що це невідомих 14 компаній, це не зовсім відповідає дійсності, тому що я пану Мустафі Джемілєву персонально передав в руки копії тих звернень. Тому їх можна буде подивитися, якщо захочете, я вам їх надішлю. Тому, на жаль, сьогодні, згідно з Конституцією, статтею 19, державні чиновники мають діяти в межах, порядок та у спосіб, передбачений законом. При всій моїй повазі і переконливості, що має працювати канал АТР і сповіщувати кримсько-татарською мовою на окупований Крим, треба просто спокійно пригасити емоції, зустрітися, проговорити і почати працювати. Ми проведемо в березні місяці, затверджений згідно з планом, конкурс. Я переконаний, що конкуренції у каналу АТР просто не існує. Я не знаю, хто ще може взяти на себе відповідальність кримсько-татарською мовою в такому об'ємі робити мовлення на Крим. Тому але там існує опція з фінансуванням 50 мільйонів на 14 претендентів. Це ж не драматизм. Це ж не драматизм. Там запит, наприклад, відмовників в Донецькій, Луганській області про те, щоб їм компенсувати витрати на електроенергію за рахунок того, що вони сповіщують. Сьогодні вже ви знаєте, йде сповіщення на середніх хвилях, в тому числі на Крим.
І ми маємо просто справедливо розподілити ці кошти. Можливо, я б запропоную, наприклад, асоціацію мовників долучитися як незалежного рефері. Я думаю, що канал ЕТР може абсолютно сміливо претендувати на половину цієї суми, яка сьогодні є в бюджеті, а протягом півроку спільно з народними депутатами попрацювати, щоб під час секвестру бюджету нам парламент виділив ще суму фінансування на другі півріччя. Айдаре, скільки, Олексій, вибачте, будь ласка, Айдаре, скільки потрібно коштів, щоб фінансувало АТР протягом року? Нас протягом буквально пари тижнів відключать дитячий телеканал «Лале», я вам доповідаю. Так, да? Ну це просто кримська мова зникне просто з ефіру. Це перше. Для дітей, доповідаю вам. Друге, а чому ви думаєте, що кримсько-татарський телеканал має мати підтримку виключно через те, що ми кримсько-татарською мовою мовлення робимо? Ми українською мовою не можемо це робити? Тобто наша підтримка, щоб ми просто таку мову аборигенів підтримували, да? Не брали участь в політиці українській, чи як? Ні, я не готовий з таким, не погоджуюсь з таким висновком, пане Айдер, але справа в тому, що тоді, якщо не тільки кримсько-татарською мовою, то і Чорноморка претендує на мовлення, тому що теж є кримський телеканал. Тому тут абсолютно має бути тоді дотримана справедливість. Але я звернувся в тому числі до міжнародних наших партнерів з проханням допомогти, оскільки сьогодні в бюджеті України не вистачає коштів на інформаційний суверенітет, допомогти. Я персонально мав розмову з пані віце-маршалкою польського Сейму, буквально 3 дні назад, під час мого візиту в Варшаві. Ми в тому числі з нею обговорювали ситуацію з каналом ЕТР, і вона в тому числі погодилася і запропонувала свою допомогу, щоб від Європейського Союзу отримати додаткову допомогу з цього приводу. Тому ще раз запрошую, без емоцій, не драматизувати, сісти спокійно, попрацювати. Я переконаний, що у нас все вдасться. Айдаре, давай ще раз, все ж таки, Олексію, ще пару хвилин. Побудьте, будь ласка, на лінії. Яка сума потрібна на рік, аби канал існував? Ну, в тому об'ємі, в якому ви були минулі роки. Ну, вот все эти решения, они приведут к одному. То есть это такая удавка, которая красиво выглядит, как галстук. На самом деле удавка. Дело в том, что у нас в 2015-2019 году нам не додали 15 миллионов гривен. И это прекрасно известно и предыдущему министру было, правда, культуры, тогда мы относились к культуре. Вот. Дали деньги в последний день, так, чтобы мы не смогли погасить долги за спутниковое вещание. Это было сделано, было сделано так. Потом, значит, мы эти деньги вернули обратно в бюджет, потому что мы не воруем денег, да? Второе, потом, значит, предыдущее правительство говорило нам так: вы возьмите участь в конкурсе, мы понимаем, что у вас нет никаких конкурентов, но вы сделаете какие-нибудь там, ну, вы же понимаете, давайте сейчас вот какое-нибудь юрлицо, там будет вид, что это с тем конкурирует, там, ну, мы понимаем, что вам деньги, мы вам в ручном режиме поможем. На что мы сказали, нам в ручном режиме ничего не надо, потому что это делается только для того, чтобы мы попали в этот капкан. Потом чудесным образом эти все ручной режим появится у кого-нибудь Шарика в YouTube-канале, да, а потом Мождабаев будет жуликом, который украл деньги у України. Айдаре, я ще раз питаю, у нас міністр зараз на дроті висить, скільки грошей АТР потрібно на рік, аби існувати? І зараз у вас борги є, наскільки я розумію. Мы просили в этом году, дали 50 миллионов, которые, оказывается, принадлежат 15 еще компаниям, 14, в том числе которых Конгресс США спонсирует. Ну окей, ладно, но, может быть, они действительно плохо их спонсировать стали, не знаю. Вот. Но государственная компания Соединенных Штатов, да, ей не хватает денег, украинское правительство должно помочь Америке. Это впервые в истории, наверное, будет так. Вот. А вообще мы просили 65 миллионов с учетом тех долгов. Но нам их не дали. Окей, не дали. Но мы думали, хотя бы 50 мы получим. И, наконец выйдем, просто расплатимся с долгами и начнем строить компанию. А вы бы, Алексей, пришли бы к нам, посмотрели, что было с АТР и что стало благодаря последним 2 правительствам. Как у меня здесь пустой ньюзрум. Там сидело 20 человек, мы делали новости по 8 выпусков в день на 3 языках. И что сейчас здесь происходит? Я задоволенным до вас приду. Нет, если бы вы хотели узнать, Алексей, вы бы пришли уже. Вы бы посмотрели перед тем, как решать вопрос с АТР, посмотрели, что тут происходит. При всій повазі до вас, я з Ислямовим Ленуром спілкуюся не один день. Тому, повірте, я знаю все давно. Ну, вы были у нас в гостях? Вот зайдите, я вам покажу полупустое здание.
который был наполнен людьми буквально год назад. Олексію, я дуже сподіваюся, просто не хочу вже тримати вас довго на дроті. Я насправді подзвонила для того, щоб і люди чули, які зараз нас дивляться, в чому суть. І мені дуже важливо, аби кримські татари мали ці ресурси. Я просто розумію, наскільки це важливо. Олексій, а можна запитання не про АТР? А про Крим, про Крим. Ви ж міністр з питань, да. Угу. Скажіть, будь ласка, ось нещодавно я читав ваше інтерв'ю, там декілька разів перечитав, бо я спершу думав, що це якась помилка, там, не знаю, я не зрозумів чогось, хоча я там 33 роки редактор. Там. Ось ви пропонуєте після повернення Криму в Україну дати можливість жити на законних умовах всім окупантам, ну, звісно, крім тих, я там передбачаю, що ви там уточнення зробите, крім тих, хто там зробив якісь злочини, ну, явні такі, да? Всі інші можуть залишитися в Криму. Я це правильно вас почув? Не зовсім так. Ми розділяємо всіх, хто скоював злочини, на злочинців, і це передбачено міжнародним гуманітарним правом. А ми тих, хто співпрацює з режимом, пропонуємо визначитися і проводити обмеження в правах в якості люстрації щодо неможливості займати певні державні посади, працювати в поліції, працювати в судових органах і так далі, і так далі. А щодо громадян іншої країни, наприклад, Російської Федерації або українських громадян, які отримали російські паспорти, змушено якості їх виживання. Ну, ми не визнаємо їх. Ми не визнаємо їх спочатку. Я з вами абсолютно погоджуюсь, ми не визнаємо, але тому ми не можемо... Ми визнаємо наших громадян нашими громадянами, але після деокупації тих територій їм придеться все ж таки визначитись, а ким вони в себе вважають і сприймають. Тому що українське право не визнає біпатрізм, тобто подвійне громадянство, але немає жодної санкції за порушення цього. Тобто в наявність другого і третього парагвайського паспорту або панамського ми з вами цю історію знаємо. Я зроблю уточнення, Олексію. Справа в тому, що українська держава взагалі не визнає ці папірці. Ці папірці, які видані у Криму, не на іншій території Росії, а в Криму. А також на окуповану Донецьку. Ми не визнаємо їх взагалі, там немає вибіру. Ми не визнаємо ці документи як такі. Айдер, ми тут з вами солідарні. Про що ми сперечаємося? Просто не дослухали, напевно, або я не розумію питання. Уточніть тоді, можливо. Уточню. Значить, як я це усвідомив? Ну, ми залишаємо окремо злочинців, там, ну, якихось там катів, там, тощо. Злочинців. Так, злочинців. Вибачте, мене наголос не ідеальною українською. Ось, злочинців. Я розумію. Але ось зараз росіяни рапортують про те, що десь населення Криму стало десь 3 мільйони. Було десь 2, стало 3. Ну, завезли населення з материкової частини Російської Федерації. Звісно, я хочу сказати так. Це факт відомий. Да, я до чого веду? Не до того, що там вони є, чи їх там немає, а просто це статистично. Я хочу, і це 7-й рік окупації тимчасової. Я упевнений, що вона тимчасова, але зростати російське населення буде і далі, ну, допоки ми не звільнимо Крим, так? І що ж буде потім? Напередодні окупації кримських татар, ну, кримців Кремли, там було десь 15%, так? Якщо ми даємо можливість цим людям на законних умовах залишитися у нашому Криму, після, ну, тобто росіянин залишається, приїхав, ну, живий вже, так? То десь я там підрахував, що там зараз нас буде відсотків там 7, може 8. А там роки за 3 нас там буде відсотки 3. А роки за 10, якщо це буде так довго тривати, нас Кремли буде там 2%. А чи не здається вам, що така політика Російської Федерації є ознакою, чіткою ознакою одного з пунктів цього геноциду? Це заміна населення, так? І що коли ми, гіпотетично навіть, якби дозволяємо їм там залишатися, це ми реалізуємо їхню багатостолітню програму зменшення населення, корінного населення Криму до статистичної похибки. Я цього не хочу, вибачте, я не хочу бути на своїй землі похибки, так?
Я розумію, що коли у нас буде 3%, і речі не буде про жодні права кримських татар. Тому що коли тебе 3%, з тобою ніхто не рахується взагалі. Це знищення кінцево. Олексій, у вас є можливість сказати. Вибачте. Я намагаюся, якщо дозволить пане. Так, звичайно. Я абсолютно підтримую тезу про те, що це геноцид з боку Російської Федерації, і це є злочин. Але єдине, я ж хочу все ж таки уточнити мою позицію. Не може бути від цивілізованої держави України примусової депортації, тому що це теж є міжнародний злочин, який в свій час був вчинений проти кримсько-татарського народу за часів Сталіна. Тому я говорю про те, що примусової депортації я проти цього. Я про те, щоб створити такі умови, перевірити, на яких правових підставах знаходяться там люди, які туди заїхали, поза контроль української держави, українського уряду, на яких вони домівках живуть, в якому помешканні. Якщо вони всі пограбували, отримали в незаконний спосіб, має відбутися реституція в законний спосіб. І це ми намагаємося записати в рамковому законі про державну політику перехідного періоду. Максимально захистити якраз корінний народ. І всіх, хто виїхав з Криму, змушений і примусово. Але питання примусової депортації – це проти мене, моєї волі, як правника, тому що це міжнародний злочин. От про що я кажу в своїх інтерв'ю. Якщо я був сприйнятий якось інакше, прошу це чути саме так. Скажіть, будь ласка, а ось вони просто знаходяться там цілком незаконно. Тобто всі події, які там з ними відбуваються, вони цілком незаконні. Придбання землі, там, я не знаю, ну все, Але це все зараз немає незаконно. можливості вплинути на це, адже Ні, чому ми маємо визнавати їх право окупацією. залишатися в Криму після того, якщо вони незаконно там... Тобто за такою логікою, розбір буде здійснений, наскільки я розумію. Вибачте, за такою логікою. Так, і ми працюємо зараз. Ну, припустимо, пане міністре, припустимо, що це жахливе припущення, слава Богу, цього не відбулося. Але припустимо, що у 2014 році наша армія, наші волонтери, добровольці не змогли захистити ось цю територію, і ми втратили більше. Ну, наприклад, ми втратили там по Дніпру. Ну це могло статися, да, при там якихось умовах жахливих. І припустимо, що за ці роки на половину території України завезли 20 чи 15 мільйонів росіян. Чи скільки там можна завести за цей період. Да? Територія велика, країна велика. І за такою логікою ми маємо дозволяти вибір залишатися чи їхати додому окупантам. Чому я упевнений, що ви на це так не скажете. Але ж з Кримом так можливо. Ось чому така логіка? Наша відмінність, ви журналіст, вам легше будувати свої висновки на припущення. Я юрист, я не будую свої висновки на припущення, тільки на фактах. Тому сьогодні у мене складне завдання, припускаючи, як будуть розвиватися події в майбутньому, максимально в правовому полі все це прописати вже. Щоб сьогодні, вже і завтра ми з вами знали, як буде діяти українська влада на деокупованих територіях. Тому я запрошую до співпраці і активістів, і юристів, і експертів, і народних депутатів, поки ми працюємо над законопроектом, це поки що драфт. Тому якщо у вас є ідея, як це виписати, не порушуючи норми міжнародного права, я буду щасливий отримати від вас коментарі. Да, дякую. У нас багато ідей щодо Криму, бо це наш дім. І я тільки хочу додати, просто щоб ви знали, в мене дуже є улюблений персонаж такий з історії. Це князь Святослав Київський. І він все казав відверто. І я вам теж відверто скажу, що я сприймаю весь цей жах, який відбувається навколо нашого каналу, як дискримінацію свого народу, як неповагу до нього. Я це чую просто за телефоном, коли люди дзвонять з Криму, і просто їм неможливо це пояснити. Я не можу це пояснити литовським своїм друзям, жодним, ніяким. Вони не розуміють, як так державна підтримка, за якихось там умовах. Ну окей, так, да? Ну просто я теж вам хочу сказати, що ми залишаємо за собою право звернутися, як нам втрачати немає більше чого. Якщо нам загрожує там відключення сигналу на Крим, це злочин мій особистий буде перед моїм народом в окупації. Тому я цього злочину припустити не можу, допустити. Ми всі. Ми будемо звертатися до Конгресу Сполучених Штатів прямо, до президента Сполучених Штатів прямо, до Європейського парламенту, який в своїй резолюції нас позначив у 2016 році прямо, і до інших парламентів народів світу. Якщо наша держава має проблеми з вирішенням такого
такого складного питання, як $1,5 мільйона на рік на один канал, кримськотатарський, єдиний у світі. Ну, напевно, є держави, які, може, допоможуть нам вирішити це питання і нашу таку безпорадність визнаємо перед всім світом. Олексію, Дякую. я дякую дуже за те, що ви вімкнулися. І аби я спокійно лягла спати, ті, хто зараз нас дивляться, пообіцяйте, будь ласка, що такий діалог буде. Я впевнена, що Айдер і Ленур відкриті, але треба знайти додаткову ще суму для того, щоб покрити фінансування на рік. Посприяйте, будь ласка. І у нас в парламенті є народні депутати, які так само є представниками кримськотатарського народу. Ми з ними на комунікації, на взаємодії і вже працюємо над тим, щоб попрацювати в парламенті. Тому що це воля парламенту про виділення додаткових коштів. Я, як представник уряду, як і робив, і далі буду робити. Мене важко звинуватити в тому, що я якраз дискримінацією займаюся проти кримськотатарського народу, тому що моє міністерство є драйвером концепції розвитку кримськотатарської мови на сьогоднішній день, до 2030 року. То я раджу поспілкуватися з тими, хто сьогодні з нами співпрацює, і я точно не ворог кримськотатарського народу. Олексію, дякую вам дуже за включення і сподіваюся, що такі гроші знайдуться. Це важливо. Дякую. Дякую за терпіння. Дякую. Так, до побачення.